У нас в п'ятницю тут в цій залі відбувалася українська нарада з працівниками професійно-технічних навчальних закладів і місцевими органами самоврядування, щоб з'ясувати все-таки, як ми маємо вийти з цього становища, тому що в нас є подано вже дуже багато законопроєктів на цю тему, але деякі з них цілком нереалістичні. Тобто, коли ми говоримо, дайте 6 мільярдів і не вказуємо ніяких абсолютно джерел, це дуже складно. Тим більше ми розуміємо, що все-таки обласні центри і обласні бюджети отримують додаткові надходження. Ми виробили зараз рішення, і в нас є розписаний дуже серйозно опрацьований законопроект. Він є один з альтернативних. Ми вже на засіданні Комітету з питань освіти і науки все це розглянули, виробили пропозицію, який беремо за основу, і дуже просимо бюджетний комітет позачергово розглянути ці законопроекти, бо вони не просто на часі, а гарячі, щоб врегулювати проблему. Тобто я прошу включити до порядку денного, бажано на вівторок, номер 3831, до нього є ще три альтернативні, і оцей варіант, який опрацьований як реалістичний, номер 3831-2. Це є зміни до бюджетного кодексу України, і з ним в парі іде зміни до державного бюджету на 2016 рік щодо фінансування професійно-технічних та інших навчальних закладів з державного бюджету за номером 3830. До нього є чотири альтернативні, і наш робочий варіант номер 3833. І ще величезне прохання включити до порядку денного і розглянути на наступному тижні доопрацьований проєкт закону про освіту. Чому? Тому що ми маємо запустити процес його повторного першого читання, і тому ми тут не так детально будемо все розглядати, але почати повторне перше читання, щоб комітет міг працювати над текстом.